Медаль це завжди добре, і новозеландська, які виграли, це в них сильний екіпаж, насправді був. Тому і ми задоволені, і тренер задоволений, і час у нас був теж добрий. Ну, етап Кубка світу – це просто такий, знаєте, як етап підготовки. Просто виїхали провірити себе, на якому ми рівні зараз знаходимося, і все. Головна гонка буде в серпні на 15 квітня.